Бабуся, яка дресирує. Щось не так зробила. Все. Проти тієї, що привласнює внуків. Бабушка, я тебе люблю більше, ніж маму. А та, що нехтує ними заради коханця. Вона йому все внимання, а дітю побоку. Проти полонянки шкідливих розваг. Бабушка должна научить ребенка каким-то шалостям. В наперстке. То, що тут занадто, то не здраво. Як ведучий поставить на місце. Це ненормально. Невиправних супербабусь. Неповага і до матері, і до дитини. У середу та четвер о 19:40. Прем'єра на СТБ.